Друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 1 тому лунали вибухи у декількох районах Києва та Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Телеграм-канал «Вольний» пише про бій з ДРГ в Чорнобильській зоні. Загинув білоруський майор та його група спецназу. Ведуться відповідні роботи по розмінуванню. Може бути гучно. Білоруси розгортають польові госпіталі та готуються прийняти окупантів з РФ. Російські окупанти можуть спробувати знову піти в наступ на Київ. Є три основні ознаки, які можуть вказати на підготовку ворога до цього. Про це заявив військовий аналітик, співзасновник громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігірьов. Росіяни намагаються змусити Київ відтягнути сили з Донецької області. Для цього ворог використовує тактику тисячі порізів, розтягуючи зону бойових дій, вказуючи на те, що РФ готується до атаки з Білорусі. Будуть три ознаки: передислокація особового складу, передислокація важкої бронетехніки і бойових складів і боєкомплекту, розгортання бойових госпіталів. Якщо госпіталі розгортаються в оперативному тилу угрупування, це свідчить про готовність до активної фази бойових дій, каже Сіньгубо. Водночас варто зазначити, що на території Білорусі не зафіксовано достатньої кількості окупантів для наступу. Розгортання військових шпиталів також не було зафіксовано. Експерт зазначає, що зараз складається враження, ніби триває підготовка до військових дій, а не просто навчання. Білоруська армія у режимі мобілізаційного розгортання поводиться привзово. Резервісті зазначив в ефірі єдиного марафону в слоті ТСН військовий експерт Костянтин Машовець. За його словами, резервістами комплектують територіальні війська, щось на зразок нашої ТРО. Під виглядом низки навчань проводяться розгортання ударних військ. Того ж, білоруси знімають із баз зберігання військову техніку, посилюються із повітряним компонентом і протиповітряним компонентом. Зокрема, посилюються військам із Росії. Машовець зазначає, що рішення чи наступати за вищим військовим командирництвом країни, але зараз саме є враження, що готується до військової дії. Вже фіксується на кордоні 7 батальйонів тактичних груп, які, за словами експерта, роблять вигляд, що охороняють. Він зазначає, що діяти такі групи можуть відразу на двох напрямках, але він переконаний, що самостійно білоруси не полізуть. Це можливо лише разом із росіянами. Якщо вести відлік сьогодні, 3-4 тижні потрібні для оперативного розгортання, створення оцих умов росіяни вагому допомогу наземними військами не можуть надати. Максимум 3-4 ПТГ у двогодинних. Готовність ще 7 БТГ Білорусі, 4-5 в добовій. Тобто вони можуть нарощувати ці групування до рівня 20-25 тисяч військових в першому ешелоні, а далі можуть включитися фактори, які пан Лукашенко не враховує або погано враховує, бо це може закінчитися для нього дуже сумно, каже експерт. Водночас Машовець застерігає, якщо все ж військові дії із боку Білорусі почнуться, то закликає місцеву владу негайно сповістити цивільних, а тим західних заздалегідь приготуватися до евакуації. Або ж, якщо виїхати вчасно не вдасться, то підготуватися, вивчити заздалегідь правила поведінки, обрати найбезпечніші місця, які захистять від артобстрілів тощо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!